Дідусь мав назву коляда, корочун, колядник. Це був сніп або плетені пучечки, обв'язані стрічками. Традиція дуже локальна річ, тому виготовляли дідухи із різного збіжжя, залежно від того, у якому регіоні що росло. Овес, жито, пшениця, льон – це основні його складові. Традиція ставити в оселі на покуття дідуха походить ще з дуже давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був утіленням бога коляди, символом пам'яті про предків. Коли починали жати пшеницю, збирати хліб, то перший сніп над ним колядували. Мовили Отче наш, молилися, і йшла перша коляда, нова радість стала ще в ті часи. І той перший сніп, коли вже жінці зжили з ним, вони, то був жінковий обряд, з яким йшли до господаря і гарно його вітали із закінченням жнив. І той сніп вони старалися заховати так, щоб його десь миші не перетеребили. І потім з тим снопом, тобто з тим, як на Гопілі кажуть Василем, а в загальному кажуть дідух, господар на святий вечір входив до хати. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Знаєте, то якби з тим дідухом до нас на святу вечерю приходили родичі з потойбічного світу, і з'їжджалася родина, яка де би вона далеко не була, за святий вечір старалися всі приїхати до батьків на святу вечерю, і так в нас по сьогоднішній день. І тому це є великий оберіг дідух. І кажуть, що на святий вечір, коли на покуті поставити дідуха, то духи померлих сидять разом з нами за вечерею. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Символ оберегу хатнього, і тому кожна господиня, кожен господар намагався якомога виготовити кращого дідуха. І перш ніж родина сідала до вечері, господар з дідухом в руках, і там, де я проживала, із косою, із молотком, обходив все обійстя. Казали, що він дзвонить, тобто він відганяє всю недобру злу силу від господи. І коли він тричі обійшов обійстя, стукаючи молотком по косі, заходив в хату, знімав шапку, вітався, казав щедрий вечір всі, хто були на той час в хаті. І зараз ця традиція також зберігається. Відповідає добрий вечір, він промовляється тричі і ставить дідуха на покуті. На Прикарпатті чимало людей вміють самостійно виготовляти традиційних українських дідухів. Вміло робить це й Мирослава Балазюк. Каже, виробами із соломи захоплюється ще з дитинства. Скільки я пам'ятаю, у нас завжди був на різдвяному столі під час різдвяної вечері дідух. Його заносив найстарший член сім'ї, переважно дід. Він завжди вітався і роздавав цукерки. Це була така згадка з дитинства. Ще тоді я допомагала робити своєму татові дідуха, і так та традиція зберігається в нашій сім'ї до сьогодні. Це був дідух тільки з вівса, так як на заході вирощували овес, жито, пшениця, рідше висівали. Він був також на трьох ніжках і з 12 пучків складався. Нині соломоплетіння – це її хобі, якому жінка приділяє час поза уроками географії та біології, які викладає у школі Вигоцької громади. Десь 13 років я побачила статтю в газеті, де виготовляли капелюхи солом'яні. Мене дуже зацікавило, і ми з сестрою виготовили перший капелюх. Потім почали вдосконалювати, виготовили сумочку, потім почали виробляти різні сувеніри. І так останні 2 роки я працювала у школі з дітками, займалася соломоплетінням у гурток. А зараз просто як хобі. Розповідає, з яких злакових культур зробила свого цьогорічного дідуха. Я виплітала десь 2 дні. Він складається з житніх колосків, які символізують добробут, життя, а також пшениця. Пшениця – це краса і овес. Це плодючість, родючість. Вівсом, до речі, посівали на весіллях, наречених, а також додавали у купі для немовлят, щоб розширювався рід. Я вирішила його прикрасити тризубом, який тримають голуби. Це в мене такі символічні пташки, голуби. Вони несуть мир в нашу країну. Надіємося, що війна швидко закінчиться. Також ангел, який охороняє і оселю,
і нас, нашу Україну, і нас всіх. Для того, щоб виплести такого дідуха, каже жінка, заготовчі роботи починаються ще восени. Заготовки ми ще починаємо робити літом, щоб ви знали, але висівається зерно ще восени, бо це озима пшениця і озиме жито, вже овес весною висівається. Літом я заготовляю, поки ще немає зерна, щоб воно довше зберігалось. Колись, до речі, дідухів спалювали зразу після різдвяних свят. Ну, зараз традиція спалювання, напевно, відійшла і стараються зберегти дідух з року в рік, щоб він прикрашав оселю. Виготовляє Мирослава й чимало інших солом'яних виробів. Це різдвяні віночки, ялинки та ангелики. Для створення останнього мисткиня спеціально вибілювала солому. Тому на фоні інших робіт він виглядає значно світлішим. Цей ангел виготовлений з житньої соломи, так як жита має найдовше стебло і найгнучкіше по сплітанню. Ангел є символом, берегом для сім'ї. Також його можна подарувати на День ангела своїм близьким. Виплітаючи роботи соломи, я вкладаю позитивну енергію, гарний настрій. Також солома завжди зігріває. Загалом, каже етнографиня Стефанія Капустинська, з різдвяним дідухом багато цікавих традицій. Пригадує одну із них. Коли, наприклад, в хаті є дівчина молоденька, незаміжня, то після вечері збирала ложки, ними калатала на куті хати, і де пес загавкав, звідти був її суджений. І я переконалася в цьому, бо я так робила. А потім ці ложки одну лишали в куті, а решту збирали, щоб бути всім вкупі, і ставили в дідуха. Тобто, то є своєрідний такий єднання родини, щоб родина завжди була в купі. Бо коли вона в купі, тоді вона сильна, так як і наша держава. Тому бачите, як ми зараз бережемо Україну всі разом, всі гуртом. І тому ми переможемо, бо нас єднає ось той якраз дідух та наша традиція, яка походить з давніх-давніх давен. Нині сніп часто заміняє невеликий букет із колосків різних сухих трав та квітів. Проте приємно, що щороку дедалі більше українців відновлює традицію ставити на Різдво у своїх оселях дідуха. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».